той, хто не пам'ятає свого минулого, переречений на те, щоб пережити його знову. У святковий День перемоги ми приходимо до пам'ятників братських могил, аби віддати шану тим, кому нині завдячуємо мирним життям. Забути про них було б злочином перед полеглими, злочином перед майбутніми поколіннями. Тому, аби суворі воєнні реалії не повторились, потрібно пам'ятати про подвиги наших предків та донести цю пам'ять наступним поколінням. У кожному селі є братська могила, пам'ятник невідомому солдату чи стела з іменами односельчан, загиблих на полях війни. Зараз постає завдання, як їх зберегти і відновити. Сумський район на першому місці в області з паспортизації пам'яток. Завдяки його співпраці з групою охорони історико-культурної спадщини, до якої входять представники обласного управління культури і краєзнавчого музею, виготовлено сучасну документацію на 49 об'єктів. Зараз планується створити облікову документацію ще на 7 пам'яток. Одним із напрямків діяльності обласного краєзнавчого музею є пам'яткоохоронна робота. Пам'яткоохоронна робота полягає у тому, щоб досліджувати, обстежувати пам'ятки історії та монументального мистецтва. Це необхідно для того, щоб пам'ятки заносити до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Ми працюємо вже не перший рік і особливо працюємо з Сумським районом, з містом, Сумом, з іншими районами. Виїжджаємо на місце, обстежуємо пам'ятки, в основному в населених пунктах це пам'ятки історії. Більшість із них – це братські могили радянських воїнів періоду Другої світової війни. Після обстеження ми досліджуємо історію цієї пам'ятки, історію поховання самого, складаємо облікову документацію. Тобто це складається паспорт, історична довідка на кожний пам'ятник. І подається до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Міністерство культури України приймає рішення про занесення або незанесення пам'ятки до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. На державному обліку пам'яток культурної спадщини Сумського району 189 об'єктів. Два з них – об'єкти монументального мистецтва, 99 – археологічні і 3 – національного значення. Це городище у Битиці, Зеленому Гаю, Шпилівці. Кожен об'єкт має бути оформлений. Сьогодні ми якраз робимо об'їзд для того, щоб подивитися, в якому вони стані, як вони утримуються на територіях сільських селищних рад. І виконуємо одне із завдань – це робимо паспортизацію цих об'єктів. Взагалі цим питанням відділ культури займається з 2013 року, останні 5 років. В цьому нам допомагають управління культури Сумської обласної державної адміністрації, обласний краєзнавчий музей. І ця робота робиться планомірно, і завдяки цьому зроблений великий перелік цих паспортів. Кожного року під час перевірки делегованих повноважень роботи сільських селищних рад в галузі культури ми перевіряємо, як сільські ради виконують також ці функції з охорони об'єктів культурної спадщини. Вони роблять ремонти, утримують їх, і робиться учні загальноосвітніх шкіл утримують також ці об'єкти, прибирають і дивляться за ними. На території Кияницької сільської ради знаходяться 3 пам'ятника воїнам, загиблим в роки Другої світової війни. У селах Іволжанське, Кияниця та Нова Січ. Загинуло взагалі 132 воїна на території нашої сільської ради. Пам'ятники ми займаємося ремонтом кожен рік. Кошти виділяються з бюджету сільської ради. Потребують, я думаю, по-перше, це збільшення на виділення коштів для того, щоб ці пам'ятники краще зберігати. Тому я кожен рік ми все одно плануємо. От на цьому році ми виділили там 20 тисяч для того, щоб відновити ці пам'ятники. На слідуючий рік ми заложили 30 тисяч, вже плануємо заложити, щоб покращити територію, збереження цих пам'ятників подальшому. У селі Стецьківка ще жодна пам'ятка не паспортизована. Меморіал землякам, загиблим в роки Другої світової війни, потребує капітального ремонту. Увага приділяється охороні культурної спадщини, реставруємо пам'ятники, але за браком коштів не виходить зреставрувати їх настільки добре, наскільки б хотілося це зробити. Будемо вдячні за будь-яку допомогу, але плануємо на наступний рік зробити паспорта пам'ятникам і зробити повну реставрацію їм, як в селі Рибці. Пам'ятник братська могила воїнам, так і в селі Стецьківка. Поки що не паспортизований і пам'ятник невідомому солдату на в'їзді до цвинтаря в селі Рибці.
Останні 12 років за ним доглядає Олександра Григорівна, мешканка села. Це невідомий солдат, а в мене похоронка була дуже папа. Десь без вісті пропавший. І я думаю, що я вхожу за цією могилкою, а якась така, як і я, жінщина, за моїм папою, може, вхожу я. І оце я так приходжу, я разів 5 заліто. Кожного року під час перевірки делегованих повноважень роботи сільських, селищних рад відділ культури контролює, як сільські ради виконують функції з охорони та утримання об'єктів культурної спадщини. Особлива увага – трьом нерухомим пам'яткам національного значення – маєтку графа Комбурлея, церкві Різдва Пресвятої Богородиці, що в Юнаківці, і палацу Ліщинських в Кияниці, балансоутримувачем якого є СНАУ. Якщо в минулому році коштами сільських рад зроблені ремонти на суму 106 тисяч, то в цьому році вже це 325 тисяч. А також ці ремонти ми проводимо і на об'єктах архітектури. І в цьому році вже 230 тисяч гривень трансферт ми зробили Сумському національному аграрному університету для проведення протиаварійних робіт даху головного будинку палацу паркового ансамблю в селі Кийниця. Якщо пам'ятник з роками руйнується, постає завдання відновити його. Для того, щоб при реставрації пам'яток історико-культурної спадщини їх можна було створити у тих самих розмірах, ведеться облікова документація. До неї заносять опис пам'ятника, матеріал, з якого він зроблений, проводяться заміри. Записи і заміри – це для того, щоб скласти облікову документацію. Адже в кожному паспорті, крім історичної довідки, присутні і опис пам'ятки. З описом його, матеріалами, розмірами обов'язково. Коли починається реставрація, то дуже часто використовують саме нашу облікову документацію. Для того, якщо зруйнувався пам'ятник, можна буде взяти облікову документацію, подивитися розмір, з яких матеріалів був побудований пам'ятник і, можливо, відновити у тих же самих матеріалах і розмірах, яких вони були і до того, до руйнування зроблені. Саме ми, як науковці, досліджуємо історію пам'яток і подаємо пропозиції на районні відділи культури, які, в свою чергу, подають пропозиції на управління культури Сумської обласної державної адміністрації, які є основним органом охорони історико-культурної спадщини. Саме такі документи дають можливість на збереження пам'яток історії, монументального мистецтва, також архітектури, археології. Для того складається ця облікова документація, щоб не руйнувались пам'ятники. Пам'ятники архітектури могли відбудовуватися. Люди не повинні забувати свого минулого. Зараз створюються програми збереження пам'яток історико-культурної спадщини. Проводиться їх паспортизація. Щодо Сумського району, відділом культури райдержадміністрації укладено 62 охоронні договори з головами сільських та селищних рад. І як би ми не оцінювали історичні події і постаті з позиції сьогоднішнього дня, як би не трактували історію, керуючись політичною доцільністю, історичні пам'ятки, які ще залишились, ми просто зобов'язані зберегти. Зберегти для майбутніх поколінь.